Як уже от это сельское питание задрало? Это же картошка, мясо, яйца, сало. Запить так компот или молоко. Не, в селі с питанием нелегко. Тут на обід петух і людка, і кожний день, і це ж не шутка. На ножки буша не похожі, жирнючі, жовті, ну, мабуть, негожі. А у борщі, ну, за грубость, извини, но там вообще, ну, кусок свині. Як вермишель, так праздник это. На вермишель вообще у нас вето. Її ж в ларьку нужно куплять. А продавщица така баба. Продасть на місяць, ну, кіл десь п'ять. А щоб дать у долг, задава жаба. Супруга, он каже, менш балакай. Шо каже, жрать дають, тей чаламакай. Випив, каже, стакан, хоть не варнякай. Ну, вообще, еротики, екзотики ніякої. Не лобстерів і не омарів, не ананасів, не кальмарів. Та в нас самогон замісто водки. І не мойва, а якийсь карась на сковородці. Ні, з питанням не все в порядку. У нас даже зелень он прямо з грядки. І фрукти везде. Ну де попало? Щось ще висить, а щось вже впало. І кожне утро ти встаєш, що впало, свиням віддаєш. Те, що висить, нехай висить. Зірвать когось надо просить. Саме впаде, якщо захоче. А не впаде, червак підточе. Як уже все це достає? У нас даже в салат у олів'є не ковбасу, а м'ясо кури кидають наші баби, дури. А в городах он чудеса, там даже з сої ковбаса. На сковородку ложиш, тає. Екзотика, ну так кум считає. А у нас нароблять ковбаси з свині і давишся їси. Ні, ну закусить то нею можно, но і зап'яніть з нею сложно. Тоді з спиртним перерасход. Тут нужен особенний підход. От в спиртному хліб возьмеш, замочиш і ложкою, і скільки хочеш. І вже після третього стакана ізображати можна гурмана. І можна вже і порозсуждати, що от прогреса далі ждати. От нам газіровки возять мало. Ми й досі п'ємо компот з подвала. А чіпси завозить будуть хоч потрошку? Чи й далі жарить нам картошку? З яєчками. І на свинячому салі. Не, от сільської житті ми устали. І я рішив от предложити селом всім
в город ехать жить.